Нашли останки без вести пропавшего в Великую Отечественную рядового Николая Грязнова в Калужской области. Лев Грязнов демонструє на своєму телефоні сюжет російського телеканалу. Останки його батька через 79 років після смерті знайшли школярі в Калужській області в Росії. Почалась війна, він був на фронті, були письма. Писав він, що участвував в каких-то трьох боях, вроде. Ну, а затем они были выброшены в тыл десантом. Но в связи с неразберихой или с неорганизованностью их выбросили днем, хотя должны были ночью. Ну, народ в то время говорил, это вредительство, ну, как всегда. В общем, их там и всіх положить. Львові Миколаєвичу було 3 роки, коли його батько пішов на війну. Каже, рідного тата не пам'ятає взагалі. В дитинстві було важко. Я отця не пам'ятаю. Був малий. Ну, так, по розказам тільки матері. Тяжело приходилось. Було і голодно. Всяко. Здесь он на работе. Ну вот, а вот с молодой матерью. Микола Грязнов загинув у 1941 році на лінії фронту. Його дружині прийшла відписка, що він нібито зник безвісти, каже Лев Миколайович. При собі він мав медальйон, в якому збереглася інформація про місце призову та усі дані бійця. Завдяки цьому вдалося ідентифікувати рештки. Вони спочатку знайшли в Подмосков'ї, проживає його сестра рідна. Вони її знайшли. Вона сказала, що у нього є син, і він після війни переїхав на Україну. І, вроді би, останнє місце проживання в Чернігові. Василь Журахов знайшов телефон сина загиблого бійця у довіднику. Бере Лев Николаевич трубку, я йому сказав про отца, і він хвилини дві мовчав. І потім у мене у самого сльози навернули. Навіть зараз я розказую, у мене такий момент для поисковика, это сказать, результат всей его работы. Лев Миколаєвич захотів перепоховати рештки батька у Чернігові, але з цим виникли проблеми через бюрократичну тяганину, каже Василь Журахов. Нам необхідно для того, щоб останки солдата перевести через границу, необхідно письмо від місцевої влади о том, що вони готові похоронить бойца со всеми, по всем традициям, христианским, воинским традициям, похоронить этого солдата у себя на родине. Після півроку запитів та листування з владою справа рушила з місця. Як каже заступник начальника відділу управління житлово-комунального господарства міськради Михайло Літошко, необхідне для російської влади рішення ухвалять 20 серпня на виконкомі. Вивчивши це питання та спираючись на закон України про поховання та похоронну справу, наразі готується відповідний проєкт рішення на виконавчий комітет плановий стосовно поховання останків загиблого воїна за рахунок коштів з міського бюджету. Поспілкувавшись з його сином Левом Миколаєвичем Грязновим, встановлено, що його прохання, щоб герой Радянського Союзу був похований на кладовищі Яцево в секторі воїнів Великої Вітчизняної війни. З боку російських пошуковців всі документи готові. Витрати за перевезення бере на себе обласна організація ветеранів України. Вже скоро Микола Грязнов буде похований поряд із дружиною, каже Василь Журахов. Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Валерій Церкун. Новини на Суспільному.